Встановимо, які з цілих чисел належить проміжку від мінус 7 включаючи до 1 не включаючи. Для цього малюємо числовий проміжок. Мінус 7 я замальовую, тому що мінус 7 число включається. Позначу число 1 виколотою точкою. Адже в нас круглі дошки. І це свідчить про те, що це число не включається, не включається в числовий проміжок. Отже, дізнаємося, які з цілих чисел входять в цей проміжок. Нагадаю, що цілі числа це всі натуральні, їм протилежні та число 0. Позначимо: мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4. Мінус 3, мінус 2, мінус 1 і 0. Всі точки в нас замальовані, тому що вони належать проміжку. Отже, до проміжку від мінус 7, включаючи до 1, не включаючи, належать такі цілі числа. Мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1 і 0. Один не включаючи. Завдання виконано.